Харківчанин публічно спалив паспорт Російської Федерації. Полковник запасу податкової міліції з поради друга отримав російське громадянство ще у 2014 році. Колишній одногрупник, який проживав у Криму, запропонував йому отримати паспорт РФ і оформити достойно в лапках російську пенсію. Нині колишній податківець не радий ні грошам, ні російському громадянству. Він стверджує проти політики Кремля та не підтримує збройну російську агресію проти України. Я полковник налогової міліції в запасі Черкасской области. Отказываюсь от своего русского гражданства, выражаю свое взаимодействие с военными силами Украины. Паспорт подал. Хорошо, ради. Слава Украине!